День добрий тим, хто приєднався до телеканалу «Правда тут». Час плине, а події змінюються, тож до вашої уваги свіжа порція інформації від моїх колег. Не пропустіть! У Героя Небесної Сотні стріляли спецкулями. Олександра Храпаченка вбили так званою експансивною кулею. Як утримують військові об'єкти в Україні? Перевіряти це будуть фахівці з Великобританії. Україна зробила добровільний внесок до бюджету Ради Європи обсягом майже півмільярда доларів. Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка вбили так званою експансивною кулею. Такими є дані судмедекспертизи. Епізод загибель активіста у справі п'яти екс-беркутівців розглядали у Святошинському суді столиці. Напередодні засвідчив батько Храпаченка. На наступних засіданнях заслухають ще трьох свідків. Прокурори стверджують, що слідчі експерименти довели, що особа, яка стріляла в Храпаченка, перебувала поблизу бетонної барикади, де були спецпризначенці. Нагадаю, Храпаченко загинув 20 лютого на вулиці Інститутській внаслідок вогнепального поранення. Великобританія перевірить військові об'єкти в Україні. Багатонаціональна інспекційна група зверне увагу на те, чи дотримуються обмеження на кількість озброєння і техніки. Огляд вже стартував і триватиме до 7 вересня. За даними Генштабу, українська сторона має дотримуватись положень договору про звичайні збройні сили в Європі. Чи так це є насправді, дивитимуться також фахівці з Данії, Угорщини і Канади. Про місце проведення інспекційних перевірок завчасно не повідомлятимуть. Лише за годину після прибуття групи в пункт в'їзду-виїзду ця інформація ставатиме доступною. Напередодні Україна вшановувала пам'ять письменника Василя Стуса. Не дивно й те, що саме 4 вересня, в день, коли загинув дисидент, активісти на гора вкотре винесли конфлікт, який вже встиг нашуміти. Мова, звісно ж, про оприлюднення результатів розслідування антиукраїнської діяльності Віктора Медведчука. Із цими вимогами під стінами будівлі Генпрокуратури відбулася чергова акція протесту. Побували там і мої колеги. День пам'яті українського письменника і дисидента Василя Стуса не пройшов без протесту. Ще у 2016 році суд зобов'язав Службу безпеки України і Генпрокуратуру порушити кримінальну справу щодо антиукраїнської діяльності Медведчука. Відтоді мертва тиша. Тож активісти вирішили з цим не миритися. Медведчук і арешт! Медведчук і арешт! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! За два роки фактично по цій справі немає руху, немає публічного звіту від генерального прокурора. За цими статтями, за якими наявні матеріали в кримінальній справі, він має сидіти у в'язниці, а не бути в українському політиці і тим більше не бути представником України в Мінській переговорній групі. Представники громадських організацій вийшли у футболках з обличчям Василя Стуса. Так, постать героя і дисидента активісти протиставили кумові Путіна Медведчуку. Є українець жертовний, українець із почуттями честі, совісті, який ставить добробут власного народу понад усе. Є антипод, це лакей, прислужник. Той, хто готовий прислужувати Кремлю, ворогу, тільки для того, щоб отримати якийсь невеличкий статус в імперії чи якісь особисті привілеї. Українського письменника не стало 4 вересня 1985-го. Василь Стус помер у тюремному карцері російського табору особливого режиму. Радянська влада звинуватила поета у підриві та ослабленні режиму своєю вороже налаштованою літературою. Медведчук виступив у тій справі у ролі його офіційного адвоката. Утім, від адвоката сам Стус неодноразово відмовлявся. Він був запропонований каральною системою Радянського Союзу на цю посаду. Ясно, що ніякого захисту Стуса він не збирався здійснювати і не здійснював. І цілком не випадково, що зараз Кремль, Путін ставить на таких людей, як головних провідників своєї політики в Україні. На думку політиків, тепер перевірений часом агент випробовує свої адвокатські здібності, захищаючи кремлівські плани щодо України у Мінську. Росія працює не тільки так в Україні, вона вже випробовує цю модель по інших державах світу. Це може викликати будь-якої людини демократичної, цивілізаційної тільки огиду і бажання протидіяти тому. Я думаю, це добре, що молоді люди і організації зробили цей пікет Генпрокуратури, тому що цьому треба покласти край. Група народних депутатів разом з активістами піднялася до генпрокурора, аби особисто передати свої вимоги у письмовій формі. Для точності вказали крайній термін оприлюднення деталей справи – до річниці Революції Гідності 22 листопада. Якщо ж цього не станеться, обіцяють ще масштабніші акції протесту. Арман Лазарян, Максим Муравський. Новини «Правда тут».
Воював проти російських загарбників на Донбасі, а повернувшись із передової, розпочав боротьбу із важкою хворобою. Історія Віталія Драгана вже встигла шокувати всю країну, коли працівниця Національного інституту раку заявила, що не буде лікувати вбивцю, так би мовити, братського народу. Після чималого розголосу не лише в Україні, а й за її межами чоловікові запропонували безкоштовне лікування в Туреччині. Тож, як чоловік отримав шанс на одужання? Сьогодні Віталій приїхав з рідного Кропивницького до Києва, аби вже звідси вирушити до Туреччини. Спілкувалися з ними журналісти «Правда тут». До столиці Віталій приїхав дозбирати усі необхідні аналізи, що потрібні для подальшого лікування у Туреччині. Сьогодні відбуваю на лікування в Стамбул. Хочеться більше справок взяти з собою, щоб менше там мене різали, там всякі такі аналізи. У Віталія діагностували пухлину лімфатичних вузлів. Попереду дороговартісна операція – пересадка кісткового мозку. У Національному інституті раку лікарка Ганна Губарева назвала ціну 200 тисяч гривень і додала, що за те, що вбивав братський народ на сході України, на пільги може і не розраховувати. Вона мала таку необережність і вона так різко просто сказала, що ніхто не буде лікувати, тому що ви воюєте проти братського народу. До нас звернувся учасник АТО. Він говорить, що звертався в Національний інститут раку і безпосередньо до вас. Так. З проханням про лікування в нього було направлення звідти з Кропивницького. І йому відмовили на тій підставі, що він стріляв у братній народ. Ні. Хотілося б почути вашу думку. Він услышав тільки цю фразу. Коли ж інцидент набув розголосу і жінку звільнили з посади, Губарева почала виправдовуватися, мовляв, її неправильно зрозуміли. Натомість те, що безкоштовно Віталія не лікуватимуть, зрозуміли турецькі медики і запропонували свою допомогу. Безкоштовно. Їх вразила ця історія, тому що вона була резонансна. Це буде лікувати до 4 місяців, тому що це буде пересадка від нерідного донора із банку донорів. Я просто не міг відмовити. Така можливість випала лише мені, ще нікого не знаю, кому така можливість випадала. Тепер у Віталія попереду до 4 місяців лікування у Туреччині та ще місяці реабілітації вже на батьківщині. Тим часом одіозну Ганну Губареву поновили на посаді в Національному інституті раку. Щоправда, не лікарем, а секретарем комісії з етики, який видає дозволи на проведення клінічних випробувань і через якого проходить мільйонне фінансування. Нагадаю, в інституту раку підмочена репутація. Минулої осені там проводило обшуки НАБУ. За даними Центру протидії корупції, установа закуповує ліки за завищеною ціною. До того ж, обійшла систему ProZorro і роздерибанила 10 мільйонів на закупівлях комп'ютерів. В'ячеслав Лакомкін, Руслан Онищенко, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». Координаційна група при управлінні СБУ в Рівненській області провела в місті Сарни планові тактико-спеціальні антитерористичні навчання. Умови навчання наближені до реальних. Участь в них взяли підрозділи регіонального управління СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужби та Збройних сил України, а також представники місцевих органів державної влади. Мета навчань – підвищити рівень міжвідомчої взаємодії і запобігання диверсійним та терористичним загрозам на військових об'єктах. У ході тренувань силовики нейтралізували, знешкоджували умовних терористів, які, за легендою навчань, збиралися вчинити теракт на території однієї з військових частин регіону. Доки він голодує в московській неволі, його мрію втілюють в життя в Україні. У столиці розпочали роботу над постановкою вистави за п'єсою Олега Сенцова «Номери». Навіть у неволі український режисер бере участь у творчому процесі. Свої пропозиції та побажання надсилає у листах. Ой, доброе утро. Как кто у нас четвертая? Я же и четвертая. Героїв цієї п'єси жодних імен, лише номери. Від 1 до 10. Усі живуть у вигаданому світі, де головний – нуль. Тут усе підпорядковується системі, яку ніхто не наважується змінити, доки не з'являється під номером 11. Це сюжет п'єси українського режисера Олега Сенцова. Постановок за твором досі не було, лише читки. Але згодом все має змінитися, каже продюсер Анна Паленчук. Через листи він мене попросив, щоб я спродюсувала цю п'єсу. Вона така пророцька, тому що один з номерів, да, він потрапляє у таку саму ситуацію, як зараз потрапив Олег. Оскільки п'єси Сенцова немає в інтернеті, деталі її сюжету – суцільна загадка. Інтригу обіцяють тримати до прем'єри вистави у листопаді. Режисерка Тамара Трунова зробила виняток для номерів. Каже, до цього ніколи не працювала з політичними темами. Сенцова ж вважає чесним, розділяє його позицію.
Мені цікава п'єса тим, що вона дуже нахабна, те, що вона гостра, і те, що вона розмовляє з нами про сьогоднішній день і нічим не прикривається. Прем'єру вистави покажуть на цій самій сцені Довженко-центру. Сьогодні ж тут кастинг серед тих, хто претендує на роль товариш Сенцова Євген Черніков. На відміну від більшості професійних акторів, він не подавав заявки на участь. Його рекомендував сам автор. Багато людей там і журналістів завжди питають про те, ну який Олег як людина. Я завжди намагаюся відповідати, що треба просто прочитати його оповідання. Вони продаються у вільному доступі. Прочитати його оповідання, і все стає зрозуміло, яка він як людина, тому що це дуже чесні оповідання про себе самого. Те, що сталося з Олегом, це все він вже написав. Євгену подобається персонаж, не згодний з існуючою системою. Це сьомий. Каже, його характер, як і решти. Сенцов частково списав з друзів. Зізнається, знайомий з твором давно, але зрозумів тільки зараз. Бюджет п'єси близько 4 мільйонів гривень. Половину профінансує Український культурний фонд, решту – меценати. Паралельно з театральною постановкою готують екранізацію і чекають на рішення Мінкульту. Уже цього тижня мають дізнатися, які фільми отримують державне фінансування цього року. Кошти, виручені за квитки, обіцяють спрямувати на придбання квартири для сім'ї українського режисера. Новини «Правда тут». А в їдальні Верховної Ради оновили меню. І з відкриттям 9-ї сесії до депутатського раціону додали чимало нових страв, зокрема гречану і гарбузові каші, омлет з переробленим м'ясом тощо. Про це повідомив один із фотокореспондентів. Отож, аби скромно поснідати, взявши експресо із сирниками, вам доведеться розкошелитися на майже 40 гривень. У порівнянні з зимою поточного року в депутатській їдальні подорожчали смажені тигрові креветки. Майже 152 гривні тут просять за 55 грамів цього делікатесу. Вони були на 5 гривень дешевшими. Так само приблизно на 5 гривень зросли в ціні салат «Цезар» і котлета по-київськи. Ось філе сьомки тепер можна замовити за 190 гривень, в той час, як рік тому 100 грамів цієї страви коштувало на 40 гривень менше. Україна зробила добровільний внесок до бюджету Ради Європи в розмірі 400 тисяч доларів. Про це написав на своїй сторінці в Твіттері міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Каже, росіяни застосовують шантаж у стосунках із Радою Європи, тож ці збитки вирішили покрити українці. Цитую, приєднуйтесь до нас, інакше Рада більше не захищатиме свої цінності та принципи. Кінець цитати. Українці активно вчаться відкривати для себе Європу, а от дістатися із півдня на північ власної країни та чи з заходу на схід літаками не можуть. Внутрішніх рейсів зовсім мало, квитки дорогі, аеропорти у більшості свої занедбані чи законсервовані. Утім, помалу нові рейси таки запускають, а міністр інфраструктури обіцяє за років 10 півсотні внутрішніх аеропортів. Зараз по цій злітній смузі їздять хіба що велосипеди. Це аеропорт в Ужгороді. Нині він не працює взагалі, бо немає навігаційного обладнання і європейської сертифікації. Дуже потрібен. Ми хочемо літати в Київ. У нас там бабушка, ми дуже любимо. Дуже тяжело їхати 16 годин на поїзді з маленьким дитином. Потрібен нам аеропорт. Було б набагато простіше. Так як з Ужгорода не можна, то будемо їхати в Львів. Щоб Ужгородський аеропорт запрацював уже цього року, за справу взялось Міністерство інфраструктури. Там попередили, якщо литовище і далі простоюватиме, його заберуть у держвласність. Я думаю, по внутрішніх авіаперевезеннях вже наступного року будемо мати абсолютно іншу картинку. І протягом 3 найближчих років ми будемо мати нормальний, доступний варіант конкурентного виду транспорту з залізницею чи автобусними перевезеннями. Поки такі плани видаються надто сміливими, адже долетіти з Києва до Дніпра коштує стільки ж, скільки до Риму. Якщо європейські компанії це 30 євро перельот, а наші 100 євро, навіть до Києва. Різниця, я думаю, суттєва. Якщо б було 30 євро, то однозначно літали б. Літати зараз можна з Києва, Харкова, Запоріжжя, Дніпра, Одеси, Херсона, Вінниці, Івано-Франківська, Львова та Чернівців. На жаль, у нас немає достатньо потужних авіакомпаній, щоб виконували внутрішні маршрути. У минулому році внутрішніми рейсами скористались менше 1 мільйона українців. Це небагато. Для порівняння, літаками загалом лише за першу половину року злітали майже 9 мільйонів українців. Тобто переважна більшість – за кордон. Але й перельоти по Україні за рік виросли на 20%. Удобно, звісно, коли в місті аеропорт, але таке обслуговування – це стидно.
У міністерстві будують плани до 2030 року відбудувати в країні 50 литовищ і запустити між ними українські літаки. Ми повинні докласти всіх зусиль, щоб відродити компанію «Антонов». Потенціал у вітчизняного ринку перевезень є. Приміром, аеропортом Львова з початку року скористалися більше мільйона людей. З них 140 тисяч літали всередині країни. З'єднати Україну літаками мало б стати національним проектом, вважає Андрій Садовий. Він пропонує створити українського лоукост-перевізника. Одеса – туристичне місто, Львів – туристичне місто. Ці два міста між собою не мають з'єднання авіаційним сполученням. Це недопустимо в цивілізованому світі. Тому я запрезентував ідею, яка передбачає запуск потужної української авіакомпанії, яка мала би об'єднати всі українські міста. Такий великий проект дозволив би знизити ціну на авіаквитки, відновити роботу усіх аеропортів і дати поштовх бізнесу і внутрішньому туризму, якщо тільки на нього знайдеться інвестор чи державне фінансування. Адже мова йде про мільярди гривень витрат. Новини «Правда» тут. Знову на державних штрафмайданчиках незаконно вимагають гроші. Цього разу керівництво майданчику тимчасового затримання і зберігання транспорту Васильківського відділу поліції за повернення авто після ДТП із власника незаконно вимагало близько 4 тисяч гривень. Чи вдалося повернути авто безкоштовно, дізнавалися журналісти «Правда» тут. Цього разу жертвою державного підприємства, що підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України «Інформресурси», став Олексій. Авто чоловіка відвезли на державний майданчик півтора місяці тому після ДТП на трасі Одеса-Київ, як доказ у кримінальній справі. І раптом вона з'являється переді мною, їм біла машина, я по тормозам. Удар, пішов пари. У машину в той же день забрали, вже було стемніло, і привезли на штрафний майданчик Васильковський. Бо це Васильковський район. Після проведення всіх необхідних експертиз, слідчий надав дозвіл на повернення автовласнику. У зв'язку з відпалою необхідністю Васильківський ВП ГУНП у Київській області не заперечує щодо видачі автомобіля марки ЗАЗ «Ланос» Попову Олексію Михайловичу при наявності в останнього документів, що засвідчують особу. От сьогодні ми приїхали на штрафмайданчик, щоб забрати автомобіль. З'ясовується те, що нам нарахували там 3 800 4 тисячі гривень плати за зберігання цього автомобіля. Адвокат потерпілого стверджує, що така вимога є незаконною, адже згідно постанови Кабміну про порядок зберігання речових доказів від 2012 року, фінансування автомобілів, які перебувають на майданчиках як доказ у кримінальних справах, здійснюється за рахунок бюджету місцевого органу поліції. Ми ж не з своєї волі поставили сюди цю машину, це від нас не залежало і постає цілком логічне питання, чому ми повинні за це платити. На таке питання на підприємстві відповідати не забажали, посилаючись на відсутність керівництва. Утім, щойно побачивши телевізійні камери, автомобіль таки повернули його власникові. Але це ти віддав ці плани, так? Красний з першим ДТП було. Можна ще раз дозвіл? 29.08, все, добре, давай. Ти забираємо ще. Нагадаємо, ми раніше вже розповідали про підприємство «Інформресурси», працівники якого кілька місяців не погоджувались повернути транспортний засіб власникові. А згодом взагалі той знайшов запчастини від свого авто на сайті оголошень. Ірина Жовтанок, Руслан Онищенко, новини «Правда» тут. До церкви із боєм. Конфлікт через ведення греко-католицького храму біля церкви, що на Київщині, триває вже декілька років. Нещодавно ситуація загострилась, коли на території будівництва невідомі особи знесли огорожу. Громада зупинила спорудження храму, хоча й має усі необхідні документи. У питаннях релігійних розбиралась команда «Правда» тут. Як безпечно дійти дітям до школи, якщо поряд ведеться будівництво? Цим питанням стурбовані мешканці Білоцерківського масиву Піщаний. Навпроти житлового будинку ведеться спорудження храму. Місцеві занепокоєні, що через будівництво школярі не зможуть безпечно ходити до навчального закладу. Вона має закритий єдиний вихід з масиву, куди всі люди ходять на маршрутки, дітки ходять в 17-ту школу. І в нас близько тисячі дітей, за моїми підрахунками, ходять теж туди. Куди вони будуть ходити, не зрозуміло, тому що це дорога. Обійти незрозуміло як. Крім того, немає де
людям проводити ввечері свій час прогулянки. Спорудження єдиної в місті греко-католицької церкви викликало двосторонній конфлікт. Місцева громада хоче зберегти зелену територію, утім люди й не проти будівництва храму. Хочуть створити рекреаційну зону та закласти парк імені героїв Чорнобиля. Самі ж мешканці району не змогли долучитися до громадських слухань та висловити власну позицію. Громадські слухання з мешканцями даного масиву, даних прилеглих будинків не було проведено. Громада відреагувала вже на той період тоді, коли люди прийшли і почали ставити дерев'яний паркан. Просто люди ж не всі читають ці газети. Колишній заступник мера Віктор Яровий свого часу видав припис мешканцям масиву Піщаний на призупинення будівельних робіт. Призупинить всі види будівельних тут робіт з приводу розміщення храму і вияснити всі спірні питання і виділити альтернативну ділянку. Нещодавно група з осіб розгромила будівельний майданчик. Ця подія набула великого резонансу серед містян. Самі ж віряни, греко-католики, не розуміють, чому лише тепер з'явилися противники церкви. Адже коли оголошували громадські слухання щодо зведення храму, не було жодних заперечень. Були заперечення частини мешканців, які базувалися на таких аргументах. Перший, що це буде церква і тут будуть бити дзвони, тут буде дзвіниця. Друге, тут будуть відспівувати мертвих. Третє, тут будуть весілля, будуть всі ходити п'яні. У нас є остаточний кінцевий документ, це є декларація про початок будівельних робіт, яку нам теж видала влада. Він буде зроблений так, щоб він справді нікому не заважав. Ми навіть на цій ділянці розмістили його так, коли буде сонце світити, щоб храм в той час не заступав самого сонця. Тим часом міська влада зауважує, що будівництво церкви законне. Наразі шукають компроміс для вирішення конфлікту, та вже є певні домовленості. Бояться, що греко-католицький храм, що там перед вікнами буде паркан і так далі. Ми навіть греко-католицька громада виготовила ескізний макет, де показали, що це буде відкритий простір, абсолютно доступ з дитячими майданчиками, з лавочками там для відпочинку, тобто з озелененням. Наразі будівництво призупинили. Тим часом у місті також виділили ще одну земельну ділянку для спорудження нової церкви. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Учитель більше не суворий наставник, а друг школяра. Ми ж продовжимо говорити про освітні нововведення, які чекають на українських учнів у новому навчальному році. І тепер першачки не мусять носити цілий портфель підручників та вчити нудні правила, адже більшість часу малеча проводитиме граючись. Як за допомогою конструкторів та активних ігор провести уроки ОБЖ, української мови та навіть математики, розкажуть вчителі нової української школи. Увага на мене! Зробіть таке, як у мене було. Світлофор. Молодець, кольори світлофора, так? А скільки тут цеглинок було? У нас же урок математика. Скільки? Скільки? Три цеглинки. Ось так класний керівник освоює нову методику викладання математики для першого класу. У школі жінка працює вже давно. Та от цьогорічний урок педагог вперше проводить без книжок, прикладів і задач, а з різнокольоровим конструктором у руках. Тренувалися, я відвідувала курси, відвідувала всякі тренінги, всякі бесіди. Методика набагато краща, чи за ту, я так думаю, тому що йде не дитина за вчителем, а вчитель за учнем. Навчатися просто під час гри – чи не найголовніша зміна у системі освіти для першокласників у 2018 році. Дітлахам такі уроки до вподоби. Ми там складали собаку. Це було реально складно. Сподобалось тобі? Так. У новій українській школі усе по-новому. Більше немає суворого вчителя, який поставить двійку за неправильну відповідь. Тут прислухаються до думки малечі та вчать не боятися висловлюватись. Навіть сама система уроку, вона теж певним чином нівельована. Ми малюємо, да? Ми граємо. Для того, щоб оцей перехід від дошкільної освіти ставав більш м'яким, щоб діти відчували себе більш вільними, щоб вони відчували себе більш комфортно. Батьки ж першачків від нової методики навчання в захваті, адже згадують, як у своєму дитинстві стомлювались від стосів підручників та обов'язкових домашніх завдань. Я дуже рада, що буде і більш вільного часу, і
більше будуть думати о дітях, щоб їм було теж цікаво. Я навіть чула, що якщо дитина втомилась, в неї буде час, вона буде мати можливість встати і піти на килимочок посидіти. Ну, я рахую, що це дуже правильно. Танці просто посеред уроку заряджають, розвивають моторику та пам'ять, розповідає Ольга. Дівчина тільки-но здобула вищу освіту і розпочала кар'єру вчителя. Тож за старою системою її викладати не доводилось. Ви не повірите, мої першокласники сьогодні прийшли з пустими рюкзаками. Ми не носимо з собою підручників, які важкі і незручні для дітей. Навчання, воно в ігровій формі. Тому для дітей це дуже сильно подобається, і вони не стомлюються. Їм цікаво зробити розминку, їм фізкульт-хвилинку. Так дитина почне більше довіряти викладачеві та не буде боятися висловити власну думку, зазначають психологи. Те, що вчитель друг, він не втрачає авторитет, він його набуває. Він стає другом, йому можна все розказати. Йому можна пояснити, чому я зараз не хочу, наприклад, писати. Тому я взагалі рахую, що це здорово. Якщо першокласники раптом стомляться посеред уроку, учитель може розважити малечу просто посеред коридору завдяки мультимедійному програвачу. Такі пристрої зараз повинні бути у кожній школі. Припустимо, да? Така проста річ. І от ми можемо кидати листочки. І процес навчання, він не йде у варіанті навчання. Вони навіть не розуміють, що це навчання. Тому що це все відбувається от саме в такій формі. Тож, чи дійсно ігри стануть ефективнішим методом навчання за товсті підручники, покаже тільки час. Ксенія Колеснікова, Максим Муравський. Новини «Правда тут». А у місті Калькутта в індійському штаті Західна Бенгалія обвалився автомобільний міст. Попередньо відомо, що загинули щонайменше 5 людей та ще 9 отримали поранення, ще 6 людей шпиталізували. Місто обвалився у густонаселеному районі міста в час пік. Багато людей опинилися під завалами, кількість постраждалих може збільшуватись. На місці працюють близько 500 рятувальників. Відомо, що мосту було 40 років, причини обвалення поки невідомі. Однак місцеві видання повідомляють, що міст недавно відремонтував. І зробили це дуже швидко, всього за 3 дні. Правоохоронці розпочали слідство. ФСБ Російської Федерації провела спецоперацію зі знищення 77 кілограмів яблук. Вилучили фрукти на одній з овочевих баз Єкатеринбурга, на якій саме не уточнюються, кажуть, інформація цілком таємна і відноситься до сфери повноважень федералів. У Россільгоспнагляді сказали, 6 коробок свіжих яблук взялися невідомо звідки, тож могли бути ледь не смертельними. Плоди з продажу вилучили, їх терміново вивезли за 70 кілометрів від уральської столиці на полігон, де спочатку розчавили ковшем фронтального навантажувача, потім переїхали колесами і засипали землею. Підбивати підсумки середи вже ввечері буде моя колега Вікторія Панченко, тож не прогавте найцікавішого.